сьогодні рекорд світу. Також вам дуже дякую і низький уклін вам. Дуже велике дякую батюшкам, які прийшли, підтримали, благословили. Якщо б не Боженька, все було б, я думаю, по-інакшому. Дуже вам велике дякую вам і особисто дякую владиці Феодору за те, що він мене благословив на цю хорошу подію. Ну і ще декілька слів. Сьогодні у нас непростий час в Україні. От. Завжди і влада Лукачева підтримує нас. Ну, ми знаємо, війна – це дуже серйозна, це дуже велика проблема для нашої країни. Так що я би дуже хотів би цей рекорд світу, який війде в книгу рекордів Гіннеса, присвятити нашим Збройним силам України. Давайте похлопаємо їм, подякуємо їм, що вони захищають кожного з нас, щоб у нас було в Мукачеві і в Закарпатті спокійно, і щоб ми могли спокійно просинатись ранком. Великою дякую моєму земляку, президенту України Володимиру Зеленському. Він того скривогроя, як і я, тому дякую йому, що він став на захист нашої країни, захищає нас, щоб ми були по-справжньому незалежною країною і європейською країною. І велике дякую волонтерам, медикам, які все роблять для того, щоб допомагати іншим людям. Велике вам всім дякую і низький вам уклін. Ось!